Всім привіт! Ліс разюче змінився. Здається, зовсім недавно тут був гомін пташиний. Всіх пташок, які тільки можливі, які неможливі. Від зябликів до солов'їв. А зараз, тінькають тільки різні види синиці. Дуже-дуже рідко порхають сполохані вальшнепи. Та над лісом гогочить, пролітає гуси. Ну і саме в таку пору, ростуть найсмачніші гриби. Ось і моя гливна колода. Якщо на цій колоді глив немає, то їм ще занадто рано. Але вони тут є. І досить у пристойній кількості. Вже і переросші, і самий-самий смак. Головна колода зараз мені відвісить відро гливи. І я піду додому. Останні дні, а якщо повезе, може тижні, нас радують гриби. Такі, як оці останні польські. Якщо придивитися, їх тут багато. Але вже багато-багато дуже і переросших. По кольору дубового листя. Зате в таку холодну і пізню пору їх майже не буває червивих. І ось в один із таких похожих днів мені довелося завітати до свого холодного точка, біля якого я вже давненько не був. І з погляду на те, що нам прогнозисти прогнозують потепління, вже майже навіть не завтрашнього дня, а майже і сьогоднішнього вечора, я маю надію, що клуби, якщо вони вже були сформовані, розпадуться. І я поміняю пластини від кліща, вони будуть мати ще свою позитивну дію на бджіл. Це, до речі, відповідь на ті запитання, як я обробляю своїх колодних бджіл від кліща. Я обробляю тільки пластинами. І ось я зазвичай ставлю один раз в аростоп і все. І мене це влаштовує. Але з погляду на те, як літали блуждаючі раї цієї осені, я не ризикую один раз поставити пластини, я все-таки заміню ще варостоп от такими пластинами нашого українського виробника Варафлу. Чому я ставлю пластини, а не біпіню? Адже зараз, коли бджоли не літають і сидять вже майже в клубі, ну те, що одна полетіла, це можна не рахувати. Так ось, чому я не ліпіню? Адже дуже просто відкрив кришку, пролив і закрив. Відповідь ще простіше, аніж запитання. Тому що нещодавно речовина діюча, яку містить біпін, амітраз, заборонена в країнах Європи. І вона вважається отруйною, тому що її компоненти не розпадаються, остаточно не виводяться, із сім'ї не виводяться, із вулика, із колоди. Вони залишаються в воску, в стільниках, в рамках, в стінках вулика і тим паче мед із колодної пасіки. Дуже багато людей вважають більш екологічним, більш чистим. І я просто не маю морального права використовувати хімічні речовини, які будуть накопичуватися в колоді, в сотах, в меді, ну і так далі. Тому я зараз буду просто міняти пластини. Це трошки дорожче, трошки більше умов для обробітку потрібно, але все-таки в мене буде чиста совість, наскільки я зможу, наскільки я буду мати чистий мед. Поїхали, щоб багато не базікати, подивимось, як там себе пчоли почувають, і замінимо пластини.
І поки будемо це робити, будемо філософствувати далі на кшталт, на рахунок амітразу і біпіну. Так ось, навіть якщо ви не качаєте мед із гніздових корпусів, я дуже багато чую гордих фраз, що я мед із... Ось так. Клубу майже ніякого немає, але бджола активна. Зараз ми її поміняємо. Поміняємо ось ці пластинки. Активна і, я б сказав, не дуже привітна. Так ось. Я дуже часто чую від пасічників, що я начебто не качаю мед із гніздових корпусів. І тому у мене ніякого амітразу не буде і бути не може. Це зовсім не так, якщо є амітраз внизу колоди, чи вулика, чи в гніздовому корпусі, то він обов'язково підніметься і до гори. Адже всі хімічні речовини блукають вуликом в залежності від сезону, від потреби бджіл. Так ось. Мед, наприклад, якщо приносять на початку взятка, його завжди складають в розплодному корпусі. Це не для кого не секрет, всі пасічники знають, що мед складається спочатку біля розплоду, для того, щоб краще його звідти брати і годувати ним розплод. І вже потім мед, який досить гарно буде, що ж таке, не лізе. Ось так. Бджолам не подобається. Та в перемичах понабудували і не всунеш навіть пластинку. Все, всунув. Так ось. І вже потім досить згущений мед уже за амітразом і з залишками хімічних речовин, слідів цієї хімічної речовини, мед уже піднімається в магазин. І потім благополучно відкачується бджолярем, який кричить на всіх углах, що я мед із гніздового корпусу не качаю, тому в мене амітразу немає. А є лише той амітраз, який потрапив до цього ж самого меду тоді, коли він був у розплодному корпусі. Це по-перше. І по-друге, багатьом давно відомий той факт, що блуждає по вулику не тільки мед, але блукає і сам воск. Це дуже легко довести одним простим експериментом. Якщо, наприклад, взяти шматок натурального воску, ось як далеко бджоли. Якщо взяти шматок натурального воску і додати туди, наприклад, зеленого барвника, взяти і розкатати із зеленого воску зелену ващину і поставити в бджолину сім'ю, гніздовий корпус на відтяжку. А вже після цього, як почнеться взяток, а ще краще перед самим взятком, поставити бджолам тим самим зверху на гніздовий корпус із зеленими сотами магазин із звичайною ващиною. А можна напополам із ващина, щоб була звичайна, із звичайним і звичайною сушею. Так ось. Соти почнуть тягнуть теж зеленими, цю звичайну ващину почнуть тягнути теж зеленкуватим воском. Свіжо відтягнуті медові соти в магазинному корпусі, який ніколи не стояв в гніздовому, буде теж зеленкуватий. А якщо буде сильний взяток, то він буде просто зелений. І тим більш будуть зелені кришечки. Якими будуть бджоли закривати камірки з медом. Про що це говорить? Це говорить про те, що якщо бджолі не вистачає воску, якщо бджоли достатньо кількості не виділяють воск тоді, коли він їм потрібен, то відбувається міграція воска із менш важливих ділянок до більш важливих ділянок. Тобі ж бджоли будуть переносити зелений воск із барвником до
магазинного корпусу, щоб будувати магазин для складання меду. Ось вам імміграція воску. Як би хто не бажав залишити свій амітраз десь в глибині в гніздовому корпусі і використовує тільки-тільки магазинні надставки для відкачки меду, це не допоможе зовсім позбавитися від залишків отруйних речовин. Ось чому я ніколи в колоді не використовую біпін. А на промислових пасіках там немає ніяких проблем. На промислових пасіках, якщо в мене буде підозра про дуже сильну заклещеність моїх вуликів і я буду мати ризик просто втратити бджіл, то, звісно, я буду обрабатувати біпіном, немає ніяких проблем, я не бачу в цьому нічого поганого. Проблем то теж не бачу. Промислова пасіка є промислова пасіка, а ось філософія холодної пасіки все ж таки має бути наближена до природнього, і чим менше тут буде залишків різної хімії, тим краще. Я б зовсім не обрабатував від клеща, аби це було взагалі можливо в природі. Зараз трошки ситуація змінилася. Кліщ – це така інвазивна зараза, якої раніше не було, і колодні бджоли минулого просто його не знали. Зараз не обійтися без обробіток, і тому я це роблю, хай і більш дорожчим, не набагато дорожчим, але безпечним шляхом. Я хочу, щоб у мене пасіка була колодна і бджоли, і взагалі все це господарство таке, хтось його вважає казковим, так ось щоб це господарство нагадувало казку з минулого. Потрохи-потрохи, я буду до цього наближатися. Дякую всім за увагу та терпіння.